це МНДМ, СІБІН, Олексій Меркулов і чудова Настасія Мустенко. Доброго дня, дякую за ремарку. 23 травня, завтра. Який день, ти знаєш? Можливо, пропускаєш. Святковий, так. День морської піхоти, ВМС, Збройних сил України. І в зв'язку з цим ми маємо для вас сьогодні цікаву розмову з цілим полковником ВМС. Це Віктор Самохін, він начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. Доброго дня, доброго вже з нами колектори. Пан Віктор в студії є. Колеги, доброго дня. Я не знаю, з днем народження, кажуть, наперед вітати не можна, а з таким святом? Зі святом можна, можна, да? Можна, зі святом можна. Тоді ми від нашої редакції, від нашої програми хлопців і дівчат, які служать саме в цьому підрозділі ВМС, вітаємо зі святом і бажаємо їм бути цілими неушкодженими, переможними у всіх завданнях, які для них мають Збройні Сили України. І особливо дякую. Завжди вірними. Дякую, дякую. Да. Лозунг вірний завжди. Це наш да, лозунг. Так. Пане полковнику, так можна звертатися, чи цивільні, цивільні особи не звертаються? Ну, так, якщо ви не хочете служити військово в морській піхоті. До речі, це хороше питання, тому що сьогодні ми будемо з'ясовувати саме, хто, по-перше, може там служити, тому що, як я зрозуміла, готуючись до програми, хотіння мало. Треба ще й мати цілий набір якостей для того, і фізичних, і ментальних, для того, аби служити у вас. Саме так. Але перш ніж ми почнемо, я хотіла би, аби ви нам коротенько пояснили функції саме ВМС, тому що, ну, уявімо, що хтось не знає диференціації завдань різних підрозділів Збройних сил України, що таке саме військово-морські сили України. Ну, морські, ясно, да? Працюють, очевидно, це пов'язано з роботою на воді, але крім того. Ну, ми про військово-морські сили взагалі чи про морську піхоту? Якщо, взагалі, взагалі і зокрема. Взагалі і зокрема. Військово-морські сили призначені для забезпечення оборони та охорони морських рубежів виключної економічної зони України, узбережжя, портів та прибережних територій. А також ще одна цікава функція військово-морських сил кожної держави – це демонстрація прапору держави на водних рубежах. Тобто представлення інтересів держави, тобто кожен корабель, який знаходиться в порту іншої держави, це частинка території України. Тому демонстрація прапору – це також важлива функція, щоб Україну знали, поважали і раділи за нас. Тобто це не тільки, скажімо так, питання там престижу чи статус України, а ще й питання юридичне. Так, представництво, да, України в різних галузях, в різних областях. Можна говорити, що ви прикордонники моря? Ну, да, захисники моря. І рубежі, скажімо так, водного простору – це теж ваше завдання? Да. Військово-морські сили у нас представлені не тільки морем, але і ще річками. Угу. На Дніпрі у нас є річкова флотилія, катери якої несуть бойову службу, захищають Київ, Запоріжжя і виконують бойові завдання з відбиття агресії та захисту, та, ну, здійснення заходів проти повітряної оборони. Тому не тільки море, а ще й річка. Коли ми говоримо про піхоту, тут якісь специфічні, очевидно, є задачі. Так, да, морська піхота – це специфічний підрозділ, це специфічний від Збройних сил, який призначений для виконання завдань з десантування, захоплення, утримання рубежів шляхом висадки як морського десанту, так і шляхом висадки повітряного десанту, повітряно-морського десанту, тобто на ділянках фронту або ділянках узбережжя за допомогою гелікоптерів наші військовослужбовці можуть доставлятися та висаджуватися для швидкого реагування на зміни в обстановці. Очевидно, от ті відео, які нам доводиться бачити в телеграм-каналі чи в інших джерелах, там, де відбувається висадка хлопців на берег або перетинання ними якихось водних просторів, так, то, очевидно, це саме працює. Це, ну, не тільки морська піхота, бо на річках і сухопутні війська здійснюють перетинання водних перешкод, але десантування – це прерогатива морської піхоти. Угу. Головним завданням є заняття прибережних рубежів, утримання їх до підходу головних сил. Крім того, це охорона та оборона морських портів,
важливих об'єктів в прибережній смузі та взаємодія з іншими підрозділами з метою забезпечення охорони, оборони та відбиття агресії. Оце десь було теж моє наступне питання. Чи працюєте ви у взаємодії? Тому що, скажімо, завдача може передбачати різні етапи реалізації. Різні етапи, і так. Хтось корисний в цьому етапі, хтось в іншому. І, очевидно, це якась група збірна, так? Ну, тому при плануванні операції вищим керівництвом воно враховується, і морська піхота застосовується як перший ешелон наступу або захоплення території, а потім вже підтримка підходить вже за, ну, із залученням різних видів Збройних сил. Угу. Ну, і зазвичай і авіація нам допомагає, артилерія. Тому з метою якісного та швидкого виконання поставлених задач, ми взаємодіємо з усіма видами Збройних сил. Сьогодні ми сказали про те, що ви начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил. Ось питання. Цей центр створений у контексті війни в Україні, чи це постійно функціонуючий підрозділ, і який, ну, скажімо так, і до війни існував? І... Ну, на жаль, задум був давно перейти на шляхи комплектування із залученням, ну, напрямку рекрутингу. Угу. Але наш центр було створено лише наприкінці серпня минулого року. Угу. Як маленький експеримент, за результатами якого вже йде розвиток подальшої системи рекрутингу. То на відміну від попередніх спроб та методів комплектування, ми спрямовуємо свою роботу на пошук кандидатів та пропонування їм посад відповідно до вже існуючих існуючої підготовки, до існуючої освіти, до вподобань і так, як це робиться в провідних країнах світу і так, як це робиться у звичайних цивільних крупних компаніях. Бо Збройні сили і морська піхота як елемент Збройних сил – це самодостатній підрозділ, який включає в себе всі види і бойової діяльності, і забезпечення. Тому всі професії, які є в цивільному житті, можуть бути застосовані і в морській піхоті. А саме про які спеціальності йде мова? Ну, якщо ми кажемо про бойові спеціальності, то для нас наразі необхідні стрільці, снайпери, гранатометники, вогнеметники, водії простих машин, водії бойових машин піхоти, механіки, водії танків. Якщо це артилерія, то це навідники, коригувальники, номери обслуги. Якщо це зв'язок, то це зв'язківці, радіотелефоністи, ну, різні напрямки. Якщо це логістика, це, то все, що є в цивільному житті, це доставка, зберігання, обробка, видача. Тобто наші кухарі, начальники складів, ті ж самі водії, ті ж самі ремонтники техніки, слюсарі, електрики, всі цивільні спеціальності ми можемо застосувати в наших військових підрозділах. Скажіть, чи ви сказали, це був своєрідний експеримент, який почався в серпні минулого року. Так. Сьогодні вже можна говорити про результати експерименту, чи ще зарано поки що? Ще року навіть немає діяльності центру? Центр продовжує свою діяльність і на базі результатів, які отримав центр, йде розробка подальшої стратегії про застосування цих центрів комплектування та рекрутингу вже в інших видах Збройних сил. Угу. Тому, ну, на мій погляд, це вдалий експеримент. Угу. А щодо от кількісних параметрів, якщо брати от саме мобілізацію РТЦК, да, та рекрутинг, от в чому різниця і чому, от, наскільки я знаю, у мене інформація, що РТЦК та СП вони беруть всіх, а тут є такий деякий відбір, я знаю, що беруть до 45, якщо не, ну, правий, то да, скажіть. Да, да. І, ну, щодо жінок, дуже цікаво. Ну, як... Наполягає все-таки на тому, щоб я спробувала свої сили. Як всі знають цю шутку або гуморезку, що
чоловік, таким, який він є, може сприйняти тільки РТЦК та СП, то да, для мобілізації, бо РТЦК та СП виконують завдання з комплектування підрозділів всіх сил оборони, не тільки Збройних сил, але і прикордонних військ, Національної гвардії. Тому всі, хто потрапляє до РТЦК та СП, в межах від 25 до 60 років, вони будуть задіяні. А ми шукаємо вже професіоналів своєї справи або тих, хто, кого ми зможемо навчити. Тому у нас є свої вимоги, які обумовлені специфікою діяльності морської піхоти. Як я вже зазначив, то головне завдання морської піхоти – це заняття рубежу та утримання його до підходу головних сил. І в зв'язку з цим вимоги до стану здоров'я більш жорстокі, ніж для всіх інших підрозділів, вимоги до підготовки фізичної і вимоги до психологічних якостей, тому що виконання завдань в стресових умовах, воно передбачає нагрузку на психічну та нервову систему, і нам потрібні кандидати, які зможуть це витримати і потім не зламатися і не випасти зі строю. А щодо, от, дуже цікаво, щодо навчань? Саме де навчається, чи за кордон можна потрапити на навчання? Так, у нас, знову-таки, ми по етапам підготовки відібрали кандидата, і після проходження всіх перевірок фізичної підготовленості, морально-психологічних тестів та стану здоров'я, перший етап – це базова загальновійськова підготовка, яка у нас проходить як на території України в нашому навчальному центрі морської піхоти, так і за потреби можуть відряджатися за кордон групи для більш вузької підготовки. Цей етап підготовки у нас відбувається 30-35 діб. А після цього вже йде фахова підготовка. Наприклад, амфібійна підготовка, яка, ну, передбачає наявність деяких навичок поводження з швидкісними катерами та плавзасобами, наразі на території України вона не відбувається у зв'язку з тим, що постійні обстріли і узбережжя, то воно, ну, під загрозою бути обстріляне. Тому ця підготовка відбувається у нас за кордоном. Крім того, деякі спеціальності готуються за кордоном. Це переважна більшість тих, хто буде працювати на нових зразках озброєння та військової техніки, які надають нам країни-партнери. Тобто перед тим, як отримати цю техніку, наш персонал проходив підготовку вже в учбових центрах наших партнерів. І наступний етап після базової загальновійськової – це фахова, яка передбачає підготовку за обраною спеціальністю. Якщо це кухар, то, звичайно, да, людина середньостатистична, вона не готує страви на 200-500 осіб. Тому треба більш детальну підготовку, щоб якісне харчування, ну, приготування їжі відбувалось в таких великих обсягах. Якщо це водій, знов-таки, водії, вони працюють в цивільному житті. В армії, знов-таки, проходять допідготовку на екстремальне водіння, на водіння у складі колон, на пересування вночі. Тобто це більш детальна підготовка. Зв'язківці, знов-таки, фахова підготовка, навіть якщо це суперзв'язківець з цивільного життя, все ж таки військова техніка має свої певні обмеження, певні аспекти застосування. І все, що стосується, і навіть складське господарство, ведення обліку, ну, за нормативами військовими, то теж потребує, ну, додаткової підготовки. Єдине, кого ми можемо прийняти без додаткової підготовки, це фінансисти-бухгалтери, бо фінансова діяльність всюди майже однакова, тільки різниця між комерційними та бюджетними організаціями. Пресофіцери, бо висвітлювати інформацію як в цивільному житті, так і в військових обставинах, воно одне і те ж саме. І
ну і юристи, бо юридична практика, вона у всіх однакова. Всі інші потребують більш детальної підготовки і направлення на фахову курс. Пане Вікторе, усі, кого ви назвали спеціальності, ясна річ, люди, які будуть виконувати бойові завдачі, безпосередньо вони будуть атестовані, матимуть звання і таке інше. А чи є, ну, умовно, цивільні спеціальності, і люди приходять до вас працювати і не повинні проходити атестацію? От, наприклад, той же пресофіцер. Чи це обов'язково, аби людина була військовою при цьому? Ні, військові... Служити мають всі військові, тобто складається присяга. Якщо кандидат у нас не служив, проходиться курс базової загальновійськової підготовки, присвоюється військове звання, і все, це вже готовий військовий. А під час війни цивільні посади у нас або скорочуються, або мінімізуються. Є в логістиці у забезпеченні, ну, невеликі кількості цивільні посади, але всі мають бути військовими. А якщо людина має вищу освіту, це не обов'язково, що вона буде офіцером. Для цього необхідно пройти додатковий курс підготовки або перепідготовки і отримати відповідні знання. А в більшості своїй, всі, хто у нас призиваються або приходять за контрактом, вони на посади рядового та сержантського складу, якщо нема відповідного офіцерського звання. Угу. Дивіться, окрім того, що люди йдуть до вас, бо хочуть захищати батьківщину, бо ВМС це гордо звучить, бо це нові знання і це неймовірний досвід, і це бути членом такої крутої команди. Які ще мотиваційні моменти ви можете запропонувати? Якщо, скажімо, людина розглядає для себе контракт і в тому числі бере до уваги зароблене, то що сьогодні пропонує ВМС? Ну, єдне грошове забезпечення. У нас рядовий состав отримує від 20-22 тисяч гривень грошового забезпечення. В залежності від етапів залучення до виконання бойових завдань йде розподіл на додаткові виплати. Це 30, 50 та 100 тисяч. 100 тисяч виплачується за безпосередню участь у бойовому зіткненні. Тобто не кожен день розраховується як 100 тисяч, пропорційно від того, коли військовослужбовець був залучений до ведення бойових дій. Це одне. Крім того, військовослужбовцям, які укладають вперше контракт, виплачується грошова винагорода, вона називається за укладання першого контракту, і вона складає 17 і 19 прожиткових мінімумів, то це до 25 тисяч доходи. 17 для рядового складу, 19 для сержантського. Додатково наші контрактники під час переміщення з одного гарнізону в інший у разі переїзду на відстань більше 100 кілометрів, отримують підйомну допомогу на облаштування на новому місці служби у розмірі грошового забезпечення. Ще є заохочення, можливо, якісь? Грошова виплата на оздоровлення, оздоровчі. То ще одну заробітну плату, так би мовити, отримує військовослужбовець, коли йде у відпустку. Це, ну, для цивільних це 13-та зарплата. Є можливість отримати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань, але це вже стосується, якщо якісь негаразди в сім'ї трапились, потребує додаткового лікування або, не дай Боже, похорон близьких родичів, то держава надає матеріальну допомогу і в цьому випадку. Крім матеріальних благ, це стабільне працевлаштування у нас. І за умови укладання другого контракту, тобто перший контракт укладається на строк 3 роки рядовий склад і 5 років сержантський склад. За умови укладання другого контракту, військовослужбовець, який не має вищої освіти, може претендувати на отримання вищої освіти за цивільними спеціальностями, спорідненими з тими спеціальностями, які
на які здійснюється підготовка у військових закладах. Для нього це буде безкоштовно? Безкоштовно, і це буде цивільна освіта. Він отримає диплом державного зразка, цивільний, не військовий, а цивільний. Ну, тобто це вже десь вибудовування свого життя, кар'єри, так? Кар'єра, да, і отримання освіти додаткової. Крім того, безліч курсів підвищення кваліфікації як на території України, так і за кордоном. Язикові мовні програми, тобто вивчення іноземної мови за потреби англійська, німецька, підготовка на всіх етапах проходження служби. Крім того, забезпечення речовим майном, забезпечення триразовим харчуванням. Ну, тобто, якщо в цивільному житті ви отримуєте заробітну платню і самі собі себе забезпечуєте продовольством та харчуванням, то військових ще і кормлять. Ну, а це під час війни. Ну, тобто, таке. Ну, і можливість розвитку. Поетапне будування своєї кар'єри, зростання на посадах, у військових званнях, ну і освіта. Ще раз повторюю, освіта. Сьогодні маєте бажаючих достатньо служити у вас? В порівнянні з мобілізацією у нас менші показники наших кандидатів. Але ми доволі такі високі показники кандидатів на військову службу за контрактом минулого місяця, ну і минулого півріччя, але це в основному молодь. Угу. Ну, наші вимоги до 45 обумовлюють перше обмеження. Обмеження по стану здоров'я – це додаткові. Ну і молодь, вона, що нас радує, вона налаштована більш патріотично і більш імпульсивно. Тому вони хочуть... Це не виправдати. Про гроші, це про захищати країну. Так, так. І хочуть випробувати себе в різних ситуаціях. Тобто, ну всі ж бачать, як студенти, вони кидають або в якісь ультрас футбольні, або в якісь там організації, або страйкбольні, то це в цивільному житті. А коли вже приходить час захищати батьківщину, то молодь, вона обирає саме службу в армії. Це до питання мотивації. Наразі це дуже круто і цього не вистачає. А якщо людина захоче вступити до лав, що з собою мати і кого точно не візьмуть? Ну, ми вже знаємо 45, максимум, кого точно не візьмуть і що з собою мати, коли от людина захоче вступити до лав? Ну, нас точно не візьмуть з хронічними захворюваннями, точно не візьмуть з... ментальними проблемами, очевидно. Ментальні проблеми, так. І з проблем, коли є проблеми з законом. Навіть в минулому, якщо ви не були. Да. Якщо не погашена судимість, то, на жаль, на контракт у нас засіб. За мобілізацію беруть всіх. На контракт так, ми знаємо. Обмеження. Ну і для хлопців та дівчаток, яким не виповнилось 20 років, тобто 22 роки, потрібно ще дозвіл батьків. Тобто, щоб вони не натворили якихось своїх там вчинків і не прийняли необдуманих рішень, то згода батьків. Цікаво, як держава дбає про молодь. Це цікавий аспект. Дуже ніби багато факторів, які захочуть це робити. 18 вже є, ніби як людина може сама вирішувати, але держава сказала, ще хай з батьками порадиться. Я ось що хочу спитати, мене завжди це цікавить питання, коли я бачу, як розповідаю, що наші військові проходять навчання різних родів військ, за кордоном навчаються чомусь у своїх колег, партнерів і так далі. У нас навчаються військові з інших країн, нам є чому навчити? Ну, нам є завжди чому вчити. Це як теорія, а у нас практика. Так, у нас практика. Ну, про те, що приїжджають до нас, не приїжджають, це я не знаю. Але те, що наші інструктори, які їдуть з нашими групами, бо обов'язкова вимога – це наявність і перекладачів, і інструкторів від України, щоб змогли більш конкретно донести інформацію. То з ними інструктори країн-партнерів спілкуються і вчаться від них і
інформації, і веденню бойових дій, і якимось там специфіки. Ну і інструктори, які іноді приїздять до нас разом з технікою, вони ж як та губка, впитують все, що бачать. Спеціальних програм немає, але кожен вчиться там, де він хоче. Ви знаєте, чому я питаю? Тому що розповідав мені приятель, мій приятель дитинства, який в звичайному житті був тренером, а потім він викладав фізичну культуру в школі. І коли почалася війна, спочатку ТРО, а потім за таким принципом, мабуть, багато наших хлопців пішло у військо, а потім він мобілізувався. Ну, людина вирішила, що він має захищати батьківщину. І був момент навчання, це була Британія, і вони, хлопці, яких мобілізували, спочатку в нас пройшли навчання, а потім, значить, британці допомагали своїми знаннями. Він добре говорить англійською, і в один із моментів інструктор військовий, який з ними працював, каже: слухай, а там були якісь там кроси, бігти, повсти, не спати днями, ну серйозна підготовка. І цей інструктор питає мене: слухай, ким ти був у цивільному житті? Він каже: вчитель фізкультури. Оце у вас такі вчителі фізкультури. Така підготовка у нас до України. Тобто наші хлопці багато в чому дивують наших закордонних партнерів військових, тому що ще вчора людина була цивільна, там пройшов місяць тих пір, як він одягнув форму, а він уже показує результати, до яких їхні військові мусять іти роками. А в нас уже хлопці готові. Я так пишалася цією. Він це сказав, розповідав з жартома, але я для себе зробила висновки, до чого круті наші хлопці. Тому і питаю, ми можемо чомусь навчити? Ну, я вважаю, що в майбутньому, коли все це закінчиться, наші фахівці будуть затребувані і на всіх етапах підготовки. Бо ми можемо навчити ще й стійкості, і оптимізму. Да. Оптимізм особливо. У нас діють не завжди по книжці, тобто в армії європейських країн, у них там книжка пише, все треба так. А у нас іноді своє рішення більш цікаве приймають, і вони іноді шоковані цим. Самі здивувалися, правда? Так. Я до того, що коли почалась війна, самі собі здивувалися. Пане полковнику, за честь було розмовляти з вами. Дякую. Спасибі. Дякую за прийом. Дякуємо за інформацію. Отже, побачимося в нашій же студії за тиждень. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і нам. Бережіть, зустрінемось.